Замок Люберта та Замкова площа – то візитівка Луцька та регіону. Тож усе, що знаходиться поруч, має справляти на туристів лише приємні враження, аби вони знову поверталися сюди. Окрім емоцій від історії, у гостей залишиться і післясмак від ресторації, над концепцією якої працював відомий суддя телевізійних кулінарних шоу України, який точно знає, чим здивувати. Нове гастроменю та зміни у закладі бачила Мирослава Сябер. Змінювати подібний заклад, який розташований в історичному місті, велика відповідальність. Тож для ребрендингу був потрібен справжній професіонал. Саме тому до Луцька запросили одного з кращих рестораторів країни Олександра Якутова. І на самом деле мені подобаються люди здесь, общение з людьми, мені подобається кухня Луцька цього регіону. Поэтому на очередной раз я приехал, меня попросили приехать, помочь перезапустить новый заклад и поэтому с новым видением більш сучасної української кухні. Алекс Якутов запевнив, що поціновувачі української кухні будуть вражені оновленим меню, подачею страв та поєднанням смачно та корисно для здоров'я. Оскільки ресторан «Коронавітов» там має 20-річну історію і своїх постійних відвідувачів, тож прийняли рішення не змінювати головну концепцію закладу, а лише оновити та осучаснити. Осталось также название, и с ним осталась концепция. Если мы сделали его свежее, молодее, то есть мы добавили много зелени, чтобы здесь было уютнее, ты приехал, кайфанул, отдохнул. Также и в украинской кухне мы подобрали новую посуду и подобрали новые, допустим, какие-то продукты. Но самое главное, коллектив остался тот же. Мы с ними создаем более новые блюда, и им интересно, как в детстве они начинают опять развиваться, чему-то учиться. То есть это шикарно. Алекса Якутова не вперше запрошують до Луцька для ребрендингу ресторану, адже його досвід та професіоналізм уже завоювали позитивні відгуки в Україні. Його фішка в тому, що він знає, як поєднати прості продукти, але в дуже складних професійних техніках, і це в нього дуже гарно виходить. Спробувати страви від майстер-шефа Олександра Якутова відтепер мають можливість як лучани, так і гості нашого міста. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.